Далі у нас в гостях буде військовий комісар Дрогобича і Борислава Віктор Попов. Будемо говорити про особливості четвертої хвилі мобілізації в наших містах. Дрогобичі, Стебнику, Бориславі, Трускавці. Доброго вам ранку, пане Віктор. Вітаю вас. Дякую, що прийшли і погодились на сьогоднішнє інтерв'ю. Ну, давайте по порядку. Отож, четверта хвиля мобілізації в нашому регіоні. Як вона відбулася, чи вона ще відбувається, і ну, чи нормально пройшла? Ну, всі знаємо ми, що з 20 січня президент наш оголосив мобілізацію четверта хвиля. Ну, це вона правильно називається четверта черга мобілізації, яка буде тривати, яка триває в двох етапах. Перший етап вже закінчився буквально 3 дні назад, і зараз буквально з 2 березня починається другий етап четвертої хвилі мобілізації. Перший етап пройшов не дуже вдало, так як наш регіон. Це військовий комісаріат районний, відповідає за Трускавець, Борислав, Стебник, район, місто Дрогобич. Наряд виконав на 50%. Тобто наполовину, вона відбулася. Так. Добре, які основні проблеми були? Чому лише половину призовників, от, я так розумію, призвали, так? Ну, в зв'язку з тим, що зараз дуже велика наявка юнаків і чоловіків по повісткам. Велика наявка людей, яка відмовляється брати повістки, родина, яка відкриває двері нашим офіцерам, міліціонерам, відмовляється брати повістки і передавати інформацію про прибуття військкомат. Велике ухилення і велика міграція населення за кордон в зв'язку з тим, що, напевно, що немає роботи в державі. Скажіть, будь ласка, от чи вважається повістка врученою, якщо особисто призовник її не отримав? Якщо там передали через знайомих, через маму, через тата, через дружину, тому що наші от слухачі теж цікавляться такими питаннями. Повістка має бути вручена особисто, так вимагає Генеральний штаб Збройних сил України. Але справа в тому, що в нас закони трошки суперечать один одному, і якщо ми брати першу хвилю мобілізації, то і я рахую, що під час бойових дій в державі, під час особливого періоду в державі, то чоловіки мають самі йти без повісток і пропонувати свої військово-облікові спеціальності для захисту батьківщини. А якщо чоловік ховається від повістки або у сусіда, або десь в квартирі в останній кімнаті, то звичайно, що він її особисто не отримає. Але ми вже притягнули 5 чоловік до відповідальності кримінальної. Стаття 336 ухилення від мобілізації і вже провадження перебуває зараз в прокуратурі і міліції. Це чоловіки з Дрогобича, чи з Борислава, чи з Стебника? Звідки ці чоловіки, ці п'ятеро? Це є чоловіки всі з Дрогобича. Всі з Дрогобича. Так. Добре, розкажіть, будь ласка, по містах. Де все ж таки найкраща була явка на військкомати, в яких містах нашого регіону? У нас перемагає зараз, в лідерах іде в нас Дрогобич, потім іде у нас район, потім іде Борислав. І саме погана ситуація – це Стебник. Стебнику, так? Там організована дуже, мером міста паном Песівком, дуже організована погана робота по мобілізації. Там в нього працювала позавчора комісія обласна на чолі з заступником губернатора, з заступником прокурора області і з заступником начальника міліції. Вчора була моя комісія, йому було вказано на недоліки, які є. Я думаю, що він виправиться, але по ньому вже готуються висновки. Тобто він теж якимось чином сприяв тому, що недобре відбувалася ця от мобілізація в місті, чи яким чином це була проблема? За бездіяльність його до мобілізації. Я зрозуміла. Добре, давайте все ж таки поговоримо, тому що в рамках цієї хвилі мобілізації я знаю, що повістки отримали і депутати міської ради, так, міських рад, і районних рад. Так. Розкажіть, чи це перевірена інформація, чи дійсно депутати наші, от нашого регіону, отримали ці повістки? Я особисто вручав повістки, починаючи з міста Стебника, потім Борислав, потім Трускавець, потім Дрогобич і наприкінці райрада. Але райрада була вручена повістка не під час засідання, а за домашніми адресами, тому що в них засідання має бути в кінці березня. Це для мене недопустимо, часу немає стільки, що ми чекали, поки їх зберуть. Мої офіцери з міліції їздили по адресам і вручали їм по місту проживання. Зараз на черзі в нас вже всі депутати селищних рад і сільських. Вони вже почали йти. Але, на жаль, серед всіх депутатів, хто отримав повістки, хіба один зараз пішов батьківщину захищати, це депутат Стебницької міської ради, який працював в податковій інспекції міста Трускавця. І зараз він перебуває в прикордонному загоні Мостиська. Добре, а скільком депутатам вручили повістки, що ви кажете, лише один пішов? Ну, якщо брати по Стебнику, то із 18 депутатів вручили 11 чоловік.
Із 11 пішов лише один, так? Так, так. Добре, якщо про Дрогобич говорити, з кільком депутатам вручили повістки? Значить, в чому проблема? В тому, що Дрогобич і депутати в нас, вони всі люди, майже трохи мають вік. Якщо брати Трускавець, там всі молоді, вони отримали більше повісток. А Дрогобич, у нас переважно старші люди, там отримали 9 чоловік повістки. 9. Із них, ну, поки що всі на обстеженні, не всі на обстеженні, там є дуже велика кількість людей, які дійсно хворі, які дійсно вже інваліди давним-давно, які мають троє і більше дітей, тобто ті, які мають пільги від мобілізації і не йти по мобілізації. Зрозуміло. Трускавець, ви сказали, там, кажете, молодший депутатський склад. Скільком депутатам вручили повістки і скільки вже зголосилися? Трускавець, у нас 46 депутатів, із них отримали 18 чоловік повістки, 18. На жаль, там жодного ще не призвано. Жодного. Тобто вони зараз на комісіях медичних чи? Вони всі зараз проходять додаткове медичне обстеження. Ну, що частина із них, знову таки, документи представили, що хтось опікун мами або батька і має право здійснювати опіку, хтось з них має троє більше дітей, хто вже з них колись мав групу інвалідності і був хворий, але, на жаль, документи нам не представив раніше. І ті зараз документи поновляються, ми хочемо просто вивести кількість чоловічої статі, скільки може бути признано в разі введення надзвичайного стану в державі, мається на увазі військового часу. Якщо в нас облік раніше не працював, тому що він нікому не потрібен був, то ми зараз хочемо просто зробити це все, прогнати через облік, щоб непотрібних людей зняти з обліка взагалі, а потрібно залишити на обліку і тримати їх постійно в тонусі, що вони можуть йти. Зрозуміло. Дивіться, у нас є запитання в Фейсбуці, слухачі пишуть і питають вас, чи можна отримати точну цифру призовників Дрогобича і Стебника окремо по кожному місту від самого початку війни? Ця інформація закрита для будь-кого. Це інформація для службового користування, вона хіба подається для звітності в Львівський обласний військовий комісаріат і на запит Служби безпеки України. Зрозуміло. Тобто отримати і зараз ми не можемо. Добре, пане Вікторе, останнє запитання. Отож, чого чекати далі в наступній хвилі мобілізації? Хто під неї буде підпадати? Ну і скільки з нашого регіону хлопців, чоловіків мають призвати? Ну, у нас немає такої цифри. У нас, коли оголошується мобілізація, ми викликаємо військовозобов'язаних по їхнім військово-ліковим спеціальностям. Це означає, що якщо є вимога для мене призвати артилеристів, я беру всіх, хто в мене на обліку артилеристи, там може бути і Стебницький, і Бориславський, і Дрогобицький. Я їх всіх виймаю з картотеки і викликаю. Яка буде зараз потреба? В кому буде потреба? Зараз ми навчальний центр комплектуємо старіші. Це підрозділ Академії сухопутних військ, який готує артилеристів, танкістів, навідників, саперів, водіїв. Оце потреба зараз у них. Плюс Десна, учебка також комплектується Чернігівська область, танкісти, механіки водні танків, БМП, БТР, БМТЛБ і так далі. Що помінялося з 2014 року щодо мобілізації? Це просто зараз нам дали можливість призивати мужчин до 60 років. Якщо то було до 50-55, то зараз всі від рядового до полковника до 60 років мають бути призвані і можуть бути відправлені для захисту батьківщини. Дякую. Це був Віктор Попов у нашому ефірі, комісар, військовий комісар Дрогобича і Борислава. Дякую за інформацію, якою поділилися. Ну, я сподіваюся, що ми ще найближчим часом будемо з вами в ефірі, будемо говорити, і ця інформація буде доступна усім нашим слухачам. Дякую, що були у нашому ефірі.